це було? Невдале пограбування чи піар-хід? Невідомо. Адже отримати коментарі від управительки торгового центру наразі не вдається. Я все рішу. Ні ж не рішиш. Куди ти дінешся? За легендою, Моршин засновано на місці падіння метеориту. Ей, супергерої! Можете повірити мені, все буде хайп. Я просто їду в Моршин. Ви просто в Моршин. Просто так, і не вірю. А де, ви кажете, впав той метеорит? Якщо ти народився в Моршині і в один прекрасний момент у тебе з'явився шанс робити щось величне, роби і не гальмуй. Це звідки? Це Содерберг. Добрий день, Сніжано Казінакіно. Казимирівна,